Частину згорілого Проскурова 19 століття можуть знайти на розі вулиць Соборної та Староміської. Про це повідомив археолог Сергій Демитко. Нагадаю, на ділянці, яка знаходиться в історичній частині міста Проскурова, почалося будівництво п'ятиповерхового торговельного центру. Під час підготовчих робіт археологи та пам'яткоохоронці побачили горілий культурний шар. Можливо, ми сліди тих будівель можемо знайти під підвалинами вже будинку 19 століття. Є така надія. Можливо, потрапимо просто на вулицю, проїжджу частину, тобто там нічого не буде, хіба що вибухові знаки. Ще одне припущення щодо знахідок на цій території озвучив завідувач відділу охорони пам'яток історії та культури в області Сергій Шпаковський. На думку спеціалістів киян, які розробляли історико-архітектурний опорний план, можливо, там знаходилися якісь укріплення пізньосередньовічні, в тому числі, можливо, це було замчисько, а можливо, якісь міські укріплення міста. Але це треба досліджувати. За словами Сергія Шпаковського, ділянка на Соборній 12, згідно з проектом історико-архітектурного опорного плану, входить до історичної частини міста Проскурова. Тож усі будівельні роботи тут будуть проводитися під наглядом археолога. Наразі будівельники розчищають територію та знімають верхній шар ґрунту, після чого ділянку просканують георадаром. Надія Драганчук, Юрій Чорний, новини Поділля Центр.